Сьогодні ми зібрались з нагоди відкриття скверу героїв. Сьогодні ми відкриваємо три пам'ятні знаки воїнам-захисникам України, героям-ліквідаторам аварії на ЧАЕС, пам'яті подвигу воїнів-інтернаціоналістів. Згідно плану соціально-економічного розвитку населених пунктів Бутенківської об'єднаної територіальної громади було прийнято рішення, затверджене на сесії, про те, що зробити відповідні знаменні місця на території об'єднаної громади. А саме, парк «Сквер Героїв», де на сьогодні ми бачимо три прекрасні пам'ятники. Слідуючий буде відкритий до Дня визволення України – це «Слава Площа Перемоги». Значить, і також третій парк, який буде розміщатися за між амбулаторією і також Буденківською сільською радою. Це сквер, який ми перший відкриваємо, це тільки запорука того, що буде в подальшому відкриватися на території сільської ради. Це збереження історичної пам'яті. У всі часи, у всіх народів, незалежно від віросповідання, завжди шанували тих людей, які поклали своє життя і здоров'я на благо свого народу, своєї нації, своєї держави. Так що це свята справа, і ми повинні дякувати цим людям, і тим, хто за межею вічності, і тим, хто зараз присутній на цьому заході, за ратний і трудовий подвиг. З такими людьми, як ви, Україна відбудеться, Україна є і Україна буде. Спасибі вам, низький уклін, дай Боже вам здоров'я, слава Україні! В цей день ми шануємо пам'ять героїв, всіх захисників України, які віддали своє життя в боротьбі за мир та свободу, і тих, хто й нині виборює незалежність України на сході нашої держави. Вони віддали своє життя за те, щоб наші діти жили в своїй рідній країні, щоб вони не їхали за кордон шукати кращої долі, щоб їхні долі були пов'язані з рідною країною. Адже загинули хлопці за те, щоб ми жили під мирним небом і не знали жахіть війни. Нехай цей пам'ятний знак стане місцем, де бойові побратими, кожен з жителів краю зможуть схилити голову на знак пам'яті і шани загиблих борців за волю та незалежність рідної землі. Слава Україні! Героям слава!